19 грудня – день, сповнений чудес і несподіванок, перемежований радісними подіями і щасливими миттєвостями. Цього дня дорослі підготували для дітей пільгових категорій справжній сюрприз. Вероніка, де ти вчишся? І в школі. В якій? В 11-й. А хто тебе сюди привів? Мене привіла сюди мама. А що ти тут будеш робити? Чому ти сюди прийшла? Я сюди прийшла, тому що сьогодні день Святого Миколая. Мій папа їздив в АТО і був в АТО. Він воєнний нас і папа сьогодні не прийшов, тому що цей наш маленький братик, він спить, а мама зі мною тут. Що тут для діток будуть робити? Так багато діток у залі, що для діток тут будуть робити? Тут будуть виступати дітки всякі, і ми сюди прийшли, тому що нам дуже інтересно. Розкажіть мені, що це тут сьогодні буде відбуватися? Чому ви прийшли сюди? Кажи. Що буде? Буде свято буде. Буде свято. А яке свято? Миколая. Свято Миколая. Що ви будете тут робити? Що вам будуть показувати? Тут будуть всякі пригоди. Різні пригоди. А ще? Пісні співати на інструментах. А ви десь навчаєтеся? Так. В 5-й школі, вона в 3-му класі, а я в 2-му. До усіх подарунків від Миколая уманські дітлашні ще й пощастило бути першими, хто побачив нову новорічну виставу, яку цього року підготували актори міського будинку культури. Разом із уманською малечею новорічні пригоди бременських музик дивились і діти з Авдіївки, які гостюють в Умані на запрошення міського голови Олександра Цибрія. Олександр Володимирович, за сприяння якого відбулось дитяче свято, привітав усіх із новорічними та різдвяними святами. В залі будинку культури цілу годину панувала казка і пригоди. Діти із задоволенням дивились виставу і допомагали героям вирішувати фантастичні проблеми. На завершення, завдяки ініціативі міського голови та допомозі уманських підприємців, усі юні глядачі отримали солодкі подарунки від Святого Миколая.